А звернутися хочу до пані Савченко. Оскільки я трішки спізнилася, не впевнена, чи говорили про пані Надію Савченко, я хочу передати від двох шкіл, від дітей, більш ніж 250 дітей, передають велике вітання. Тут я маю листи, які є листи, знаєте, дуже теплі листи від дітей, щиросердної підтримки, такого, знаєте, чисто людського тепла. Людині потрібна підтримка, і я маю питання до пані Віри Савченко. Коли ви останній раз спілкувалися своєю сестрою, і як вона почуває себе, і передайте їй, будь ласка, велике вітання від дітей, діаспорян, від тих, хто її страшенно любить, переживає за неї, разом з нею в думках і в молитвах. Бачила з 1 квітня, тобто вже майже місяць тому, і повинна була бути на суді, який був 18 перенесли. Я була тоді в Франції і не потрапила, я сподівалася, суд перенесуть, але вийшла. І яка ситуація, їздячи по цих країнах, я зараз може повідкриваю таємниці двох країн, відповідаючи на ваше питання, і потім до Наді повернусь, що в Німеччині заступник Меркель сказав, ми роззброїлись, доки нам воювати нема чим, тому ми грошима допомагаємо, а не зброю. А друге, Надін колега, він призивався офіцером український, призивався 3 роки в Збройні сили України. Він звільнився, а потім призивався. Тому що перевестися з частини в частину в нашій країні надзвичайно важко. Це бюрократія нас називається в Міністерстві оборони, яке треба знести і заново збудувати. І хлопець призвався, він в частині, яка, говорячи не військовою мовою, бо я не вмію, завідує озброєнням. Таких частин 3 в Україні. Його слова, Віра, у нас оружие на 3 дні війни. Тобто в Україні його теж немає. Але питання не в тому, ви задали питання про каски і бронежилети. Того не будемо повторювати там і гучні імена, але дуже багаті люди взяли свої гроші і купили ці каски і жилети. І особисто я отримала 40 касок, які розподілила, і потім Жайдару трохи, і спецназу передали, і бронежилети. А ще дуже багаті люди, в яких бізнес процвітає, ніяк продатись не може, бо треба трошки прочекати, бо він буде дорожче коштувати. Чусь не могли. Вони передали на збройні на передок теплий одяг, який потім забрали у пацанів, повезли на другу точку знімати. І передали відремонтовану техніку, пофарбовану на моку, фарба злізла. Та техніка й накрилась там. Того ладно. А про Надю хочу відразу з Канади добуватись, їхати на Москву, але ж у них там будуть праздники, побачити з Надією і передати всі теплі слова. І дякую за листи, це дуже важливо. Дуже важливо кожен лист. Надя написала, не знаю, чи ви читали, може, звучало десь в соцмережах, що день прожитий в в'язниці не даремно, якщо прийшов хоч один лист. Вона на кожен лист відповідає. До ситуації ущемління російського язика на Донбасі Надя не отримала жодного листа українською мовою. Це ущемляють українську. І вона отримує тільки російською, бо цензорі не розуміють ніякої іншої, і відповідає на них. І дуже важливо є те, що росіяни, її дуже багато пишуть росіян, вона відповідає, цензура пропускає, якщо там нічого такого немає. І вони бачать, що немає расової ненависті, що Надя там не їсть малих дітей і так далі. І пишуть, що пишуть і друкують її листи в соцмережах, перекладають мовами і кажуть, що завдяки її справі вони зрозуміли, яке в них брехливе телебачення. Це дуже важливо. Тому ваша, люди, найбільше те, що ви зробили для Савченко і таких, як Савченко, а ви подивіться, це зробили українці в діаспорі, просто іноземні небайдужі, просто небайдужі люди. Як тільки люди починають хотіти чогось, а політики на це не розраховували, вони іншого хочуть. Політики падає рейтинг. Вони щодесенько виправляють цю помилку і виконують вашу волю. От якщо своє суспільну думку формувати самим, а не завдяки каналам, які належать олігархам, там по 2-3 канали, які тримають їхній рейтинг, розбиратись в ситуаціях самому і вимагати від політиків дій справедливих, тоді політики будуть справедливими і буде все виходити, і результати будуть.